Доброго дня, шановні українці! 1 червня в Україні та світі відзначили День захисту дітей. І сьогодні я продовжу розповідати про напрями роботи для підтримки дітей і молоді, які ми впроваджуємо спільно з нашими партнерами. На сотий день повномасштабного вторгнення я хочу присвятити брифінг нашому майбутньому. Перше. У зв'язку з війною в Україні чимало дітей втратило домівки та були вимушені адаптуватися до нових умов життя. Знаходження дітей у колі друзів та однолітків. Віртуальне спілкування дає їм розуміння того, що в їхньому житті залишилося місце чомусь сталому та звичному. Але не менш важливою є інтеграція в тимчасових місцях проживання. Для цього команда Офісу Президента України за підтримки ЮНІСЕФ, команд благодійного фонду «Співдія» та «Мінмолодь спорту» запустили проєкт «Дія заради дітей». Із перших днів війни проєкт об'єднав 170 волонтерів із числа освітян, які почали безкоштовно надавати підтримку дітям через спеціально розроблену програму «Простор дужнього до дитини». На сьогодні понад 2000 дітей долучилися до програми. Як працюють простори «Співдія заради дітей»? Це стаціонарний простір, зручний для дітей, що організований на базі молодіжних центрів, у якому вчителі та вихователі проводять роботу з дітьми на постійній основі. І мобільні групи проводять програму безпосередньо в шелтерах, школах тощо. Особливість мобільних груп полягає в тому, що вчителі та вихователі мобільного «Співдія діти» приїздять для проведення заняття до дітей у ті місця, де є на це потреба та можна забезпечити проведення таких занять із дітьми. Стаціонарні простори плануються у 10 містах – це Буча, Вінниця, Івано-Франківськ, Луцьк, Львів, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Черкаси, Чернівці. Також додаткові мобільні групи будуть створені в Калуші, Ужгороді, Боярці, Ватутіне, Суми, Полтава, Дніпро, Одеса, Ніжин. Зареєструватися на заняття можуть всі охочі діти від 5 до 12 років на сторінці у Фейсбук, Інстаграм, Телеграм «Співдія заради дітей». І заняття поєднують неформальний розвиток – активіті, арт-терапі, STEM, соціалізацію та адаптацію, надання психоемоційної підтримки як дітям, так і їхнім батькам. Протягом червня розпочнуть свою діяльність ще 10 стаціонарних та 20 мобільних дитячих просторів. Друге. Зважаючи на воєнні дії, які тривають в Україні, Міністерством освіти і науки України було змінено процедуру зовнішнього незалежного оцінювання і запропоновано формат національного трикомпонентного мультипредметного тесту для вступу до закладів вищої освіти у 2022 році. Для підготовки до складання мультитесту в рамках проєкту «Співдія заради дітей» організовано напрям «Мультитест будь the best», який передбачає можливість безкоштовної підготовки абітурієнтів, зокрема дітей із числа ВПО. В рамках проєкту передбачено два формати навчання – це офлайн на базі «Співдія-хабів», організованих у молодіжних центрах, та онлайн. Випускники та випускниці шкіл мають можливість доєднатися до офлайн-занять у 7 містах України. Це Вінниця, Івано-Франківськ, Кривий Ріг, Луцьк, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Участь в онлайн-заняттях можлива з будь-якого куточку України та світу. Учні будуть проходити експрес-підготовку з математики, історії України та української мови. 14 годин занять кожного предмету. За декілька днів було зареєстровано понад 1860 старшокласників. Для проходження підготовки до мультитесту в рамках проєкту можна зареєструватись на сторінці у Facebook «Співдія заради дітей» або, ввівши назву проєкту в пошукову систему Google, «Мультитест будь the best». Бережіть себе та Україну. Дякую.